15 березня світова спільнота відзначає День захисту прав споживачів. Цього дня, 1961 року, американський президент Джон Кеннеді вперше в історії заговорив про такі права. В Україні зі становленням незалежності теж намагалися захистити покупців та клієнтів. Щоправда, останнім часом дбали більше про бізнес. Надали право замінити бракований товар фактично на такий же, а не зобов'язали просто повернути гроші. Контролюючим органам лише цього року дозволили планові перевірки. Щодо позапланових, то профільному управлінню треба їх погоджувати вже не 2 місяці, а всього 2 тижні. Без дозволу з Києва ми не маємо права виходити навіть на звернення споживачів. Сьогодні практично споживач зобов'язаний надати обґрунтовану скаргу. Це вимога Державної регуляторної служби, це служба, яка захищає бізнес в Україні, яка практично дає сьогодні дозвіл. Дозвіл треба брати саме в столиці, попри те, що на Волині є відділення регуляторної служби. Це, за словами представників контролюючих органів, ще більше затягує процедуру. За 2 тижні увесь прострочений чи неякісний товар давно вже приберуть з полиць. Саме тому споживачам радять все ж спочатку скаржитися письмово саме керівництву торговельних закладів. Скарга та відповідь не будуть зайвими підтверджуючими документами. Сьогодні, перш ніж звернутися до громадської організації, до суду, до державної структури, обов'язково треба мати підтверджуючі документи, що між вами відбувся правочин. Торік працівники обласного управління захисту споживачів перевірили 125 підприємств та закладів торгівлі. В майже половині з них виявили порушення. За скаргами споживачів людям повернули понад 160 тисяч гривень.